Слава Богу, що люди, 15 чоловік, тільки передівалися, готувалися до своєї приходу до роботи. І з іншого боку, це просто ну, дійсно чудо, що люди вижили. 15 чоловік не постраждали, а повністю підприємство все розрушено. 90% пошкоджене підприємство – це спецтехніка, яка призначена для перевозки різних там, продуктів харчування. Це підприємство, таке достатньо сильне підприємство, яке дає майже 30% доходу селищного бюджету.